зараз вас затягує смак ніжної карамелі з кунжутом. Монако затягує. Аніто, ти саме та людина, яка підбадьорювала своїх прихильників на карантині, що не треба набирати, не треба зайвого їсти. Ну, тобто ти стимулювала до того, щоб після карантину вийти стрункими, красивими. Але тут виникла нова проблема, тому що усі вирішили тепер усіх тренувати. Модель, співачка, хто завгодно в будь-якій країні, чоловік чи дівчина. От, тобто в нас дуже-дуже велика конкуренція була цього карантину. І як ти ставишся до тих зірок, які почали тренувати онлайн, не будучи професійними тренерами? З одного боку, я розумію те, що людям треба себе також якось мотивувати. Вони проводять тренування для когось і самі себе тримають у формі. З іншого боку, що їм робити? Так, співати нема кому, тому будемо усіх тренувати. Звичайно, я до будь-кого, хто не має професійної освіти і займається чимось, будь-то стоматологія, юриспруденція або робота з тілом, я ставлюся, ну, так собі. Але забороняти ми нічого не можемо, правильно? Тому люди, якщо це когось мотивувало, ну добре, головне, щоб не покалічилися. Як виходити з карантину і як все ж таки скидати ті кілограми, які наїли під час двох місяців карантину? Мені здається, вже немає людей, які не спробували потренуватися. Уже всі усе почали. І 8 тисяч кроків усі роблять. І знають, як готувати ПП-десерти і все таке. І планку тримають. І планку тримають. Мені здається, це такий фітнес-карантин. Добре, як ти на карантині? Набрала кілька кілограмів чи взагалі ні? Оп, і я розумію, що найближчі 2-3 місяці не буде нічого відбуватися, тому можна і розслабитися. І як ти розслаблялася? Я вже багато років, мабуть, собі не дозволяла картошечку пюре. Я прийшла курси нутриціолога, і тут я вирішила, що так, навіщо мені якісь блоки в голові? Я чогось хочу, але цього не їм. І тут я вирішила, а чого б цього не поїсти? Картошечка пюре була в пріоритеті. Більшість з людей щось для себе спробували нове. Хтось готував, хтось розвивав якісь навички. Що ти робила того, на що не вистачало часу до карантину? Зізнаюся тобі. Чоловік запросив на побачення, і побачення було дуже екстремальне. Він просто купив лего на 2000 деталей. І це просто був прекрасний вечір. Досі не зібрали. Англійську почала, звичайно, вчити. І навіть зробила один урок онлайн з вокалу. Ну, це вже, знаєш, так, щоб вже гуляти, так гуляти. Коли ще?